Всім привіт! З вами генеалог Сергій Фазульянов, і ми сьогодні знову будемо дивитися, де ж шукати інформацію для початку генеалогічного дослідження. Сьогодні ми продовжуємо коперсатися в моїй власній генеалогії в родовому дереві знову моєї дружини, але тепер ми будемо говорити про іншу гілку з іншого терену, але з того ж боку це також корені моєї тещі. Але для початку, хто ще не підписався на наш канал, ми вас вітаємо на нашому каналі. і Просимо підписатися. Хто підписався? Ми вас вітаємо. І дякуємо за Від... Ми вас вітаємо і дякуємо за те, що ви підписалися. Ставте вподобайку нашим відео, які вам подобаються. Ну, не подобається ставте не вподобайку, дизлайк. Там в коментах під попереднім відео писали якось, але мені в чогось ці всі варіанти не дуже подобаються. Тому можливо, в когось є якась думка, як правильно назвати цей. Палець донизу, Полекс, як каже пан Олексій Коваленко з довкола Ботаніки. Але ми, в принципі, сподіваємося, що наші відео достатньо а, цікаві для вас, і палець цей буде вгору. А, також ви можете долучитися до когорти наших патреоні, патронів на Патреоні. Я все їх патреонами хочу називати. А, вже 10 чол... людей, 10 чоловіків і жінок нас. Потранують, постійно підтримують своїми донатами і е, допомагають розвивати канал, і донатять нам не тільки на Патреоні, але й завдяки прекрасній е, новій пошті, прекрасній Укрпошті вони нам надсилають різноманітні штуки, які потім, наприклад, відображуються в мене у склі окулярів. Дякуємо нашим. Е, Патронам дякуємо всім, хто нас підтримує. Трошечки від'їду, щоб не бути е, підлокотниками по столу, бо паучка я маю ще забрати. Тому зараз всі вібрації ще ви чуєте через мій мікрофон. Е, отже, підписалися, вподобали, розповіли про наш канал, так як це зробив Сергій Притула, за що ми йому дякуємо. І е, в йодо! Навчання, так би мовити, в його дивитися, де ж ми сьогодні будемо коперсатися і з чим ми будемо працювати. Сьогодні ми говоримо про родову гілку Косинських з Володимира Волинського. Ну, мені приємніше його все ж таки називати Володимир, Але досі в документах він фігурує як Володимир Волинський. Хоча для нас ця це уточнення не має ніякого сенсу. Тому що Володимир у нас єдиний і неповторний. А, прекрасне місто Володимир, в якому я на щастя мав змогу побувати. Хоч і кілька разів, і хоч тільки побіжно, але все ж таки подивився я трошки на нього. Мені дуже сподобалося. Сто, сподобалося місто, звідки походить е, одна з гілок моєї дружини. Її мати вже народилася в Нововолинську і, е, відповідно, Володимирська гілка це гілка прабабці матері моєї тещі, е, Раїси Васильівни. Косинської батько, якої якраз народився у Володимирі, ну і Раїса сама народилася у Володимирі, причому вона народилася за часів Другої Річі Посполитої, а її батько, відповідно, ще а, за часів Російської імперії. А, відповідно, я буду зосереджуватись на Волині, я буду зосереджуватись на сучасній Волині, тому що це Волинська область. І трошечки будемо говорити про а, широку українську географію прізвища і про. Терен Забужанський, але в нашому розумінні за західним Бугом відносно нас. А, бо тереном Забужанським поляки, наприклад, називають наші території, які для них за А, Отже, починаємо. Я переключаю наші екрани, і ми одразу бачимо. Сайт генеалогічного товариства Рідні прекрасну функціональну цю мапу, яка рятує нас від багатьох речей і допомагає нам дивитися, де ж все-таки проживають носії прізвища. Косинські це досить поширене прізвище, причому поширене настільки, що прізвища форма прізвища, прізвище форми, так би мовити, є різні. І в сучасних документах вони, як мінімум, в двох формах фіксуються: як Косинський або Косинська, і Косінський або Косінська. Відповідно, я подивлюся і покажу вам всі чотири варіанти, а також порівняння їх між собою. І потім ми перейдемо вже до пошуку документів для джерельної бази. Відповідно, зараз на екрані ви бачите карту поширення. Жіночої форми ми будемо йти від найпоширенішої форми до найменш поширеної кількісної, будемо так казати. Отже, найбільш кількісно представлена форма Косинська, жіноча форма прізвища через І, і ми бачимо цей пояс: такий Полісько-Волинський, і на Київщину. Він так нахилом іде на, на схід і до Донецької області. Чоловіча форма більш виражена кількісно кольором. Видно той самий нахил: Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, Полтавська, і туди, десь, до Донецької області. Носіїв 739 чоловіків. І 909 жінок півтори тисячі, на більше ніж півтори тисячі носіїв цієї форми. І вони ось так: от Волинсько-полісько-київський варіант, скажімо так, трошечки на Полтавщину заходять. І форма через і. М'яке, вона більш південна така, вона більш Галицька, Галицько-Подільська, скажімо так. І ось жіноча форма має 473 носії, чоловіча 395, що теж досить багато, трошечки менше, ніж тисяча носіїв. І вони дійсно більш такі Галицько-подільські, або подільсько-галицькі. От Волинь теж захоплюють, але в її північні. Південно-східній частині. А ось порівняння чоловіки-жінки, тобто це все в Косинській, але в двох формах. І там, де синє переважають жінки-носії цього прізвища, там, де зелене, це чоловіки носії прізвища, а сіре, відповідно, там їх немає. В випадку, коли ми дивимося два прізвища на порівняльній карті, сірим саме зафарбовується та частина, якої. В якій немає носіїв цього прізвища ті адміністративні одиниці, де Косинських в цьому випадку немає. Та ж сама історія з порівнянням Косинських, і ми бачимо так само, що дійсно це Подільсько-галицький варіант, і він так само уходить на південь, але по іншим, більш південним областям рухається. І е, фішка цієї карти на жаль в тому, що скоріш за все є райони. І адміністративні одиниці, де от, як в цьому випадку їх може бути двоє, але ми цього не побачимо на сірому. Тобто зараз підсвічені тільки е регіони зі статевою диспропорцією, скажімо так, синій зелений, де чоловіків жінок більше-менше. А сірим підсвічення або їх там немає, або їх там порівну, як в Борщівському районі, по двоє. І тут ми взяли ще один варіант, коли порівнюємо три найбільш поширених форми. Косинська, Косинський і Косінська. Ось в цьому варіанті ми бачимо заповнення носіями цього прізвища, в принципі, по всій Україні максимально, що ми можемо на одній карті за допомогою рідних показати. І якщо ми оберемо Косинський, то буде ну, трошечки інша картина, але не суттєво інша. Сірим тут порівну: зелене це Косинський, синє – це Косинська. Ну і Помаранчеве Косинська. Ось ми бачимо, що вони є таким досить поширеним географічно прізвищем. Ну і це не дивно, коли в чотири форми прізвища налічують більше 2000 носіїв. Це, в принципі, нормальна ситуація. Ми ж походимо, ми будемо сьогодні говорити ось про цей, ось про цей маленький полігон на карті. Який собою символізує Володимир Волинську міську раду, де по одній людині всіх форм, які ми порівнюємо. Але, от, наприклад, в мого родича, прадіда моєї дружини, троє доньок. Відповідно, всі троє вони вийшли заміж і мають інші прізвища, і ми їх тут вже не побачимо. Хоча на Момент, коли ну, тобто джерело, з якого формуються ці, або джерела, з якого формується ця карта, воно якраз захоплюють період, коли всі три ці доньки були ще живі, і, відповідно, вони були частиною цього джерела, але під іншими прізвищами. Отже, ми побачили, як. Розповсюджені Косинські або Косінські по Україні, і тепер ми можемо переходити до безпосереднього перегляду джерел, точніше, довідників по джерелам, де ж все ж таки зберігаються документи по Володимиру, по Волинській області, волинському воєводству, Волинській губернії. Ось ці от адміністративні одиниці будуть формувати нашу зону пошуку. Але перед тим як я почну дивитися, я сконцентрую увагу на наступному: ми точно знаємо, що наші косинські станом на кінець 19-го, початок 20-го сторіччя, були православними. Це перше. Друге, незважаючи на те, що в них в роду є католицькі гілки, вони є для нас непріоритетними і. Ну, досить далеко родинного зв'язку. Тому ми зараз будемо роздивлятися і, і дивитися е, переважно православних. Якщо нам потраплять в очі католики, ми звичайно про них скажемо. Отже, з якими архівами ми маємо працювати в розрізі. Волині і безпосередньо Володимира. Ми маємо в першу чергу працювати з сучасним адміністративно-територіальним поділом. Сучасний адміністративно-територіальний поділ це Волинська область. Другий етап ми говоримо про попередні поділи. Попередній поділ це Волинська, волинське воєводство. І ще перед ним була Волинська губернія. Волинське воєводство воно включало територію, ну, тобто область з областю, все зрозуміло, яка вона зараз є. Всі знають, яке було Волинське воєводство. Воно включало Терен а, сучасної Волинської Рівненської областей і північ Тернопільської, Кременецький повіт Волинського воєводства. Він в складі Тернопільської сучасної області. Що таке Волинська губернія? Волинська губернія це дуже велика територія, яка займає повністю Волинську, повністю рівненську, частково Житомирську. Там казати частково все ж таки вірно, не повністю. Але окрім Волинської губернії, Волинська область і Рівненська область не входили в інші губернії чиї центри знаходяться на території України. Частково е територія і Волині як області і Рівненської як області входила в склад інших губерній, чиї центри зараз знаходяться на території Білорусі. Тому ми все ж таки поки що не будемо в це занурюватись Тим паче, Володимир він все ж таки Волинська губернія. І Волинська губернія бере шмат сучасної Волинської області, Рівненської області, Тернопільської області, Хмельницької області і Житомирської області. Оце така штука велика, але центр знаходився в місті Житомир. Це дуже важливо. Якщо у воєводства і в області центр це місто Луцьк, відповідно, державний архів Волинської області знаходиться в цьому центрі, то Волинська губернія мала центру місто Житомир. Відповідно, коли з'явилася така штука, як радянська влада, коли з'явилася така штука, як Річ Посполита, чи навпаки, спочатку там з'явилася Річ Посполита, потім Радянська влада, то там були певні перетурбації документів, які дуже чітко видно. Наприклад, якщо брати губернські центри, то в них переважно по територіям, які зараз не входять в ці адміністративні одиниці, до яких належить губернський центр. А вони мають документи до 1874-75 років. Відповідно, після 870. Під 4 5 років це е, сучасний адміністративно-територіальний поділ, а е, сучасна в даному випадку Волинська область, місто Луцьк, Державний архів Волинської області, до 1875-го. Державний архів Житомирської області, місто Житомирі. Окрім того, деякі документи зберігаються в сусідніх адміністративних одиницях не за. Сучасним адмінподілом, не в центрі колишнього адміністративного е, утворення, і так далі. Тому нам можуть бути цікаві е, і Рівненський, і Хмельницький архів, можливо, Тернопільський архів, і частково навіть Вінницький архів, в якому є документи по Волинській губернії. Е, але але сьогодні ми говоримо в першу чергу про Волинь. В першу чергу ми говоримо про Житомирський і про Волинські обласні архіви. Тож почнемо з них, далі побіжно згадаємо решту. З чого ми починаємо? Ми починаємо з державного архіву Волинської області і з його довідникового апарату ж, головне, зараз правильно відкрити. От Державний архів Волинської області має ось такий сайт. І там є у нас електронний архів. Зараз я знайду свій курсор. Електронний архів, тут є довідниковий апарат. Довідковий апарат. Ну, відповідно, тут каталог метричних книг державного архіву. Спеціальний довідник 2009 рік. Можна в ньому дивитися. Uh, і доповнення до каталогу є, тобто тут більш нова інформація може бути. Але я покажу те, що я люблю показувати завжди: це зведений каталог метричних книг. Для різноманіття я покажу ще одне джерело, де зберігаються ці зведені каталоги, а потім ми все одно перейдемо до uh, сайту Українського науково-дослідного інституту архівної справи і діловодства, де ці документи можна відкрити прямо у вікні. Браузера. Отже, зведений каталог метричних книг з 1 по 10 том зберігається тут. Це у нас Інститут історії України, Національної академії. Наук України, їхній сайт, електронна бібліотека. На їхньому сайті є ці документи, які можна завантажити в форматі PDF. Також ці документи є ось тут, на сайті Українського науково-дослідного інституту архівного справи і діловодства. Зведений каталог метричних книг, поповнився буквально за минулу добучі минулі кілька діб, поповнився ще двома файлами. Другою і третьою частиною 10-го тому присвяченого Державному архіву Чернігівської області. Але нас зараз цікавить перший том, е в якому міститься е інформація по волинському архіву. І тут ми забиваємо Володимир і нам покаже купу, е купу, купу, силу селену, силу селену. Метрик, тому що Володимир Волинський був господа, регіональним центром повітовим центром, і, відповідно, він згадується у великій кількості записів. Тому ми переходимо все ж таки до алфавіту. Тут у нас має бути десь алфавіт, якщо я не помиляюсь. А може помиляюсь, може, вони не зробили. Ні, є алфавіт. Зараз воно підвантажиться. Та, господи, не, не це окей. АБВ, ВВВВ. Володимир Волинський. Дивись Володимир Волинськ. Прекрасно. А де його дивиться? Вибачте, а де його дивиться? Посилання на сторіночку я щось не бачу. Цікаво. Зворотній показчик. Окей, значить, нам трошечки все ж таки щастить і є нормальний показчик. Я, якщо чесно, ними особливо не користуюся цими географічними, тому що повнотекстовий пошук дозволяє знайти Володимир Волинський, знаючи назву церкви, там було дві церкви: Свято-Васильівська і Свято-Успенський собор. Відповідно, я це знаю, і я завжди неряю туди. Але для чистоти експерименту ми догортаємо до Володимира Волинського в цьому переліку і подивимось. Одразу скажу, що мої. Хусинським були парафіянами Свято-Васильівської церкви. Відповідно, ми говоримо про саме цю церкву, саме про цю релігійну громаду. Володимир Дети, Воло-Володи, Волосівка, Володимир Волинський, Волинська губернія, Аркуші 55-56, 265-402. Цікавий розкид, але окей, хай буде так. 55, 56, 265, 402, 55, 56, 265, 402. Окей. Володимир Волинський. Волиця, Володимирець. Добре, добре. Ці, ці нас вже не цікавлять. Ми тут забиваємо 50. Забиваємо, кажу. 55. І дивимося. Так, Володимир Волинський, Василя Великого. А, з 841 по 932. І. А, введення. Церква введення в храм про Святої Богородиці. 841 рік, тільки, і 47 41-й, 44-й, 47-й. Три книжечки є. Цікаво, треба не буде подивитися, що це за церква. І Свято-Миколаївська церква. Володимир Волинський, цікаво, теж старі документи, а потім нові. Хм. Я з цими церквами не працював. Цікаво буде подивитися, але е, мої ось Успенського собору, свято... Соборна Свято-Успенська церква. Дійсно, тут є, е, з 18-го року документи і до. 33, -го. це дос, ну Там вже є більш нові документи після 33-го року, і я, в принципі, працював з ними, тому що а, мої оці от. Три сестри, вони народжені якраз 33, 35, 37 чи щось таке. От. Чи 37, 41 щось, щось. Ну, коротше, пізніше. Я вже працював з цими документами в архіві, і в Волинському архіві вони є. А ось якраз момент, що пов'язаний з тим, що з 18-го року це от Волинська є певна така проблема, що у них. По багатьом населеним пунктам є певна лакуна документальна по рокам десь з кінця 19-го і до початку 20-го, ну, тобто кінець 19-го, початок 20-го. Вона скорочується за рахунок документів, які надходять з сховищ Рацу з обласного управління юстиції, ну тепер вже західного регіонального управління юстиції, а надходять в архів щороку нові документи, після того, як в останньому запису виповнюється 75. Років, їх передають до архівів, архів приймає, оновлює свої показчики. І ось в оновлених показчиках ми вже е побачимо і пізніші роки, і, е можливо, раніші, які перекривають оцю е лакуну. і е Дають можливість побачити ту інформацію, яка нас цікавить по більш раннім документам. Дідусь прадідусь дружини народився в 1904 році. Відповідно, в цих документах відповідно до цього варіанту показчика, ми його не побачимо, але але. Є Державний архів Житомирської області така прекрасна штука, як сповідні розписи 1912 і 1913 років. Вони є майже по всім, навіть не так, вони є по всім повітам. Волинської губернії, але, по, наприклад, по Луцькому повіту є тільки одна справа, яка а, стосується 13-го року, і там буквально частина повіту є в цих документах. По решті повіта, повітів справ більше, а, як правило, це дві справи: одна 12, го одна 13-го року, майже по всім населеним пунктам, там повіту можна знайти. Наприклад, по а, Володимиру дві таких справи є. І а, якщо я не помиляюсь, збереженість по овруцькому, наприклад, по Ковельському повітам, вона досить непогана. і Там дійсно можна знайти майже всі церкви, які були на той момент в складі Волинської єпархії, і подивитися списки родин. в... В сповідних відомостях в тому вигляді, як їх зафіксували священники на 12-13 рік, коли е, ці люди мали прийти на сповідь, е, відповідно, якщо вони прийшли, буде вказано, що вони сповідалися. Якщо вони не прийшли, буде вказано, що вони не були на сповіді, і е, за е, поінформованістю рівню поінформованості священника буде вказана причина, чому їх не було. Отже, Володимирський. Е, Повіт, місто Володимир, Свято-Успенська церква, яка мене особисто цікавить. Ось вона є в такому вигляді зафіксована, якщо не помиляюсь, це 2009 чи 2008 рік. А, в зведеному каталогі. Ось в такому вигляді вона є. Але на сайті архіву, на сайті самого архіву є доповнення. Ось цей варіант 2009 року є. І є доповнення до каталогу. Ну, ми бачимо, що закінчується 33-м, тобто ми розуміємо, що, скоріш за все, вони плюс-мінус ідентичні з зведеним каталогом. І є отаке доповнення. Я сподіваюся, воно просто відкриється. Так, воно просто відкривається. І ми тут спробуємо знайти Володимир Волинський, Володимир. Волинський. І ми знову стрибаємо по повітам. Ну, я сподіваюся, що ми це будемо робити не дуже довго. Водимиро Волинського, Володимир Волинського. А може, просто Володимир? Окей, хай буде просто Володимир. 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 Можливо, немає. Треба буде передивитися більш детально. Можливо, в цьому переліку ще немає цих книжок, але ж я кажу, що я з ними реально працював вживу. З того, що ми можемо побачити тут, то це довідники, путівники і так далі. Ну, для нас найбільш цікавим є оцей зведений каталог. І також на сайті були опубліковані описи. Наскільки я пам'ятаю, єдине треба буде подивитися більш детально. Зараз ми цього робити не будемо, тому що, ну. Сам принцип я розповів, це зрозуміло, а от деталі це вже справа така. Для мене вона вже зроблена, в мене вже є ця, є ця вся інформація. Для вас буде. Це вашим, ну хай буде, якщо ви з Волині, якщо вам цікава Волинь, то це буде вашим домашнім завданням зробити первинну базу дослідження для свого власного пошуку по вашому власному населеному пункту шляхом ознайомлення з сайтом Державного архіву Волинської області. Рухаємось далі. Державний архів Житомирської області ось це його сайт. В них є свій довідковий апарат, в них є купа оцифрованих опублікованих на сайті документів, тут скановані сповідальні. А, навіть ну, тут Це це географічний показчик до тих сповідальних, які вони оцифрували. По Володимирському там немає інформації, там інші повіти. Але а, зараз сповідні. Сповід... Ні відомості, господи, що мені показує в пошуці? Кошмар, кошмар! Ось у нас є такий файлік, зведений з повідних по е, Житомирському архіву. Ми тут бачимо Володимирський повіт. Є е, шість справ, які стосуються тієї чи іншої географії. Мої справи це восьма і 10-та. Восьма за 12-й рік, 408 за 12-й рік, 410 за рік 13-й. мене частково вже є. Ці сповідні я там знайшов родину Косинських, якраз нашого Василя, коли йому було там чи 8 років, чи щось таке. От, це сповідні Житомирського, але в той же час, по Житомирському, так, це у нас Хмельницька, це у нас ось де по Житомирському архіву є зведений каталог метричних книг. Він досить новий. Він 18-го року. Він в двох книгах. Тобто, дев'ятий том в двох книгах. В одному томі там більше православні, в іншому католики. Ну. Умовно, тому що і там, і там є православні, там є своя, своя е, систематизація. Ну от Ми бачимо, що державний архів Житомирської православ'я, один чисто православний, інший змішаний. Отак от, от, от буде правильно сказати. Ми бачимо Володимир Волинський повіт. І спробуємо е, знову ж таки знайти Володимир. Е, Володимир, Волин. Так, е, да, дякую за повіт від Бережці. Божанка. По Алфавіт. Окей. Алфавіт, значить, Алфавіт БВ. Володимир. Володимир. Володимир, Володимир, виході Василя. Оп. Ось. Святого Василя Великого, місто Володимир Волинський. Раз. Беденська церква. Два. Миколаївська церква. 3. Параскевська церква. 4. Успінська церква. Це наш собор, який нас цікавить. 5. Церква чоловічого монастиря міста Володимир Волинський. 6. 6 церков. Зберігає документи шести церков, зберігаються в Державному архіві Житомирської області. Ми, як бачимо, тут це документи старші, це документи е, по, кінця 18 го першої половини 19-го сторіччя. В основному Най, найновіші це 860-й. Е, 860-й рік по Веденській, по суспенсь, по Успенській церкві. Е, 38-й по Васильівській церкві. Ну, тобто, старі документи варто шукати в Житомирі. А, що ми робимо далі? А далі у нас є така класна штука, як Центральний державний історичний архів у місті Львів. Свого часу я побачив, що там є документи по Волині. Чому вони опинилися там, православні книжки в фонді Греко-католицької консисторії, я до кінця так і не розібрався. Але є в фонді 201 Опис 4А Центрального Державного історичного архіву місті Львів є Володимир Волинські сповідні книги. Вони їх там називають списками Парафіян. А зараз у мене тут вже дуже багато вкладок відкрит. Ось Державний архів Центральний Державний історичний у Львові. Ось тут у них є це сторіночка довідковий апарат. Тут у них є путівник, тут у них є описи е фондів. І є ось цей 201 фонд. Греко-католицька митрополища консисторія місто Львів. Нас цікавить фонд 4А. Він е містить. Е Переважно він містить металічні книги по Галичині, ну, королівству Галичини Володимирі. І частково по Волинській губернії Росії, в тому числі по місту Володимир Волинський. Як це, ну, на перший погляд, не дивно. Але, Але це... це Волинськ. Мабуть, файл не до кінця прогрузився, провантажився. І перейдемо руками. Дай домовками, якщо перейдеться. Так, він досить великий файл. Там 10 тисяч справ зафіксовано, а географічний покажчик з номерами справ. Відповідно, ми по ньому можемо. 9,5. Це варіант минулого літа оновлений. До кінця. Цього літа, наче як чи на початку осені мають оновити його ще раз, тому що з рацією передаються дуже великі масиви метеоричних книжок, які досі були на місцях у відділах Раці або в обласному Раці. АБВ, АБВ, В. Володимир! Володимир Волинський! Справить 918-927. і зробимо. 927. Раз. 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 Оп. Назад. Назад кажу. 918, 19, 20, 21. 27. Списки парафіян православної парафії міста Володимира. Метричні книги православної Успенський Собор. А Журнал реєстрації перешлюбних опитувань, наречених православною парафії міста Володимира. Журнал реєстрації перешлюбних спішки мешканців оце отки якраз сповідні. Переважно, переважно, ми все ж таки говоримо про документи Васильівської церкви, принаймні з того, що я бачив. І ось тут чітко вказано, що є документи Успенського собору. І ось тут починається Ай, цікавіше, документи онлайн. Якщо ми зайдемо на сайт familysearch.org і заб'ємо тут Володимир. Димир, Володимир Волинський. Натиснемо Шукати. Нам покаже, що можна отак перейти. Володимир Волинський, метричний. Цікаво, чому білоруською? Не знаю. Метричні книги греко-католицька церква. Володимир Волинський. Ось вони. 918, 927, 201 4 а І ось ці книжки оцифровані, і ними можна користуватися для пошуку власного коріння родоводу по місту Володимиру. Ось вони, єпархії. Волинська і Губерній Волинський, города Владимира Волинська, церкві Свято-Василівська, і за 1900 год. А ось ці книжки є оцифровані, з ними можна вільно працювати. По решті архівів, які стосуються Волинської області. А, ось тут в зведених каталогах можна подивитися, що є по Волинській губернії в фондах Вінницького архіву, Хмельницького архіву, а що є в. По фондам Рівненського архіву По Волинській губернії, частково як по Рівненській області, так і по сусіднім сучасним областям, а також Тернопільський, Державний архів Тернопільської області, Державний архів Рівненської області, Хмельницької, Вінницької і решти мають свої сайти, на яких у них у когось краще, у когось гірше опубліковані довідники, опубліковані оцифровані описи справ, Ну, а через те, що держав... Волинь та Володимир містом дуже давнє в складі е, Російської імперії воно було, і в складі Руси воно було, і Князівства Литовської Річі Посполитої, То є сенс перевірити, чи немає ніяких метричних або там сповідних, церковних, скажімо так, документів первинних е, по Володимиру в фонтах Центрального державного історичного архіву. Місті Київ. Відповідно, ми беремо ось цей сайт, сайт Центрального історичного у Києві. Розділ це є діректорії, довідники онлайн. І тут ми дивимось зведений каталог метричних книг. Ну, бо це не Київ, Київ окремо, а решта України і тих метрик, які є, вони ось зберігаються. Точніше, не зберігаються, а довідничок зроблений географічний ось тут. Ну, і Ми дивимося, чи є Володимир. Можна або пошуком по сторінці, або отак от пролі... пролистуючи. Володи-дід. Володимира нема. Да, нема? Нема. Волод... нема. Значить, Володимир Волинський не потрапив до Центрального історичного в Києві, але це не значить, що тут немає документів. В принципі, це виключно мова про документи церков в цьому випадку православних церков. А по Володимиру. У тих, от, які ми побачили, вже шість ми нарахували церков, які функціонували в різний час в місті Володимир, і які можуть бути цікаві для пошуку. Який момент ще можна врахувати? Вже як такий більш просунутий пошук? Ну тут у мене направду, відкрито дуже багато речей. Наприклад, там державний архів Житомирського вже побачили, Волинської побачили сайт Українського науково-дослідного інституту архівних справ діловодства. Побачили державний архів Рівненської області. Так само описи, справи, електронний архів можна дивитися вивчати вивчати. І я хочу ще показати ось таку сторіночку. Це е, на сайті е, Головного архіву давніх актів у Варшаві, польський архів, є така сторінка з е, посиланнями на скани документів по, в основному по терену е, Забужанському. Те, що я згадав, по терену. Забужанському відносно до Варшави відносно до Любліна, до Грубещева і до решти сучасної Польщі, тобто в основному по терену України і Білорусі. І ось тут є, так само тут є, наскільки ми бачимо, там Малопольська -Всходня, тобто територія самої Польщі, але нас цікавлять саме от, так звані забужанські метрики, ну і православних, ми подивимось право. Ось вони у нас. Православного. Метрики визнання православного. Раз, православного, два. І е, якщо ми. Два. два. Ну, хай, окей, хай буде два. Ми відкриємо раз, ми відкриємо два. Крім того, тут є і Евангельсько-Узбурзький, і римо і вірмени, і е, визнання Мойсеєвого, тобто євреї. Тут є дуже багато різноманітних географічних локалей. Тут багато розповідань і з цими всіма сканами можна працювати онлайн. Наприклад, одне з посилань, яке ми відкрили, тут іде опис, і далі ось. Ідуть описи документів. І ось тут ми бачимо, вже пішли описи конкретних справ з посиланнями на галереї зі сканами, якими можна працювати. Ну, спробуємо. Спробуємо, якщо я правильно пам'ятаю, як пишеться Владимир. Влад. Або я неправильно пишу, або Влод. Влад... правильно писав. Ну, ось тут є, типу, повід Володимирський. Церкво уродження Богородиці В селі Руда. Ну, ось є там. Щось, щось по Волині є. Ну, от можна пошукати чисто Волинь. Нам буде достатньо достатньо ось цього. І ми тут вставляємо. Волин 15 згадок Волині. Або Волинського, і ось можна пройтись клірові відомості волинської дієцезії церква Свято-Миколаївська. Непогано, можна щось пошукати. Більше, звичайно, буде по римо-католикам, а є і по православним. Дуже багато документів по євреям тут є, і це досить корисно, цікаво, тому що дуже часто, якщо документи є в Україні, то їх, скоріш за все, це датування не буде в Польщі. Якщо є в Польщі, то у нас може не бути ну так, наприклад, з Тернополем, яким практично весь зберігається в Агад, в ті роки, які нам доступні. Ось така от штука дещо сумбурна, аж на 40 хвилин по Володимиру. Якщо когось зацікавила Волинь, когось цікавить цей терен, можливо, прізвище, як в минулого разу, після минулого відео знайшлися нащадки моїх моїх зікранів і линників і так далі, то. Пишіть, пишіть, буде цікаво поспілкуватися. Якщо вас цікавить генеалогічне дослідження по Терену Волині, завжди ви можете поставити мені питання стосовно нього. По Волині працюють такі прекрасні хлопці, як Артур Альошин, як Сергій Батоговський, з якими я постійно спілкуюся, постійно працюємо разом. Це просто прекрасні дослідники і з дуже цікавими проєктами. А з Сергієм ми є навіть співавторами одної зі те, яку опублікували в польському а, квар... ж... щоквартальнику, море майором присвяченому якраз генеалогії, а, Артур дуже цікаві робить проекти, які стосуються більше. Суміжних, скажімо так, галузей, наприклад, генологічного туризму, або якісь такі от дизайнерські проекти, присвячені генеології, або генелогічно-дизайнерські проекти. Тобто Артур, людина. Артистично обдарована людина мистецтва, скажімо так, і він це прекрасно поєднує з генеалогією. З вами був генеалог Сергій Фазульянов, генеалог з дитинства, як я себе люблю називати, людина, в якої завжди є що розповісти про генеалогію, і людина, яка генеалогію. Знаходить усюди, де б вона не була, про що б вона не чула, про що б вона не спілкувалася. Я вам дякую за увагу. Приємного вам продовження дня, коли ви дивитесь це відео. І вподобайка поширення. Комент і підписка на канал. А з нас новий цікавий контент. Кому ми подобаємось, кому подобається наша діяльність, і хто хоче більше дізнатися про проекти, які реалізовуємо, ми з колегами. Підписуйтесь на спільноту Genealogy на Фейсбуці, посилання всі є в описі під відео. Ставайте нашими патронами, долучайтеся іншим шляхом до наших проєктів. Можна навіть задонатити нам скани документів для наповнення проєкту COVID-19. В мене дійдуть такі руки, я таки все відсортую, ідентифікую і опублікую. Треба 48 годин в добі. Дякую всім за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазульянтов. Фазульянов я, То В мене вже колекція цих варіантів. Фазульянов я, В мене вже заплітається язик. Дідько з ним. Будьте здорові. Бувайте.